аварії зі швидкою, розкрадання військового обладнання та загрозу вибуху почуєте за мить, адже в ефірі новини від команди «Правда тут Львів». В студії для вас працює я, Анастасія Литвин. Інформаційний тиждень розпочинаємо з такого. Сумний день в історії далеко не одного народу. Пам'ять жертв Голокосту вшановує світ. Вчасно не видали зарплату, стипендію або ж пенсію. Платіть компенсацію. Відповідний законопроект ухвалив уряд. Ошатне вбрання, автентичні музичні інструменти та пісні передані з покоління в покоління. Так гучно у Львові відбувся День гуцульської культури. Карета швидкою потрапила в ДТП. Аварія сталася посеред ночі на перехресті вулиць Липинського промислової у Львові. Як попередньо встановили правоохоронці, зіткнулись карета швидкої медичної допомоги, мікроавтобус та легковик, яким керувала 22-річна мешканка Львова. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди тілесні ушкодження отримали водій мікроавтобуса, 24-річний львів'янин та двоє його пасажирок. Їх доставили в лікарню. Наразі ж поліцейські встановлюють обставини цієї ДТП. Відкрито кримінальне провадження. Максимальне покарання передбачене санкцією статті до 3 років обмеження волі з позбавленням права керувати транспортними засобами. СБУ викрила розкрадання військового обладнання зі стратегічних львівських підприємств. Оперативники спецслужби встановили, що до угрупування входили співробітник однієї з військових частин. Разом зі спільниками вони організували оборудку з викрадення запчастин та комплектуючих до бронетехніки. І все це планували нелегально переправити через державний кордон України. Контррозвідники провели 11 обшуків у Львові та області за місцями зберігання товарів та проживання фігурантів провадження. Як наслідок, виявили та вилучили значну кількість військових приладів нічного бачення, радіостанції, трансмісії, балансири, деталі гусеничних стрічок та інші деталі до бронетехніки. Відкрито кримінальне провадження, тривають слідчі дії. Підпал автомобіля у Львові на вулиці Сихівській вночі. Вщент згоріла іномарка. Про це повідомив на своїй фейсбук-сторінці Ігор Зінкевич. Посилаючись на слова сусідів, зазначив, авто належить військовому комісарові Стрийського об'єднаного міського військкомісаріату Олегові Сабінському. За попередньою інформацією, це був підпал. Однак правоохоронці призначили ряд експертиз, які поставлять остаточну крапку в причині загоряння транспортного засобу. Пам'ять жертв Голокосту цими днями вшановує світ. Сумний день в історії далеко не одного народу. Мільйони жертв різних меншин, яких знищували за їхню національність в роки Другої світової війни. До пам'ятних дійств традиційно долучається і місто Лев. Масові розстріли, концтабори, переслідування та вбивства. Таким був період Другої світової. Голокост – одна із наймасштабніших та страшних трагедій ХХ століття. Як згадують старожили, майже біля кожного містечка чи села були так звані ями. Туди зганяли і розстрілювали чоловіків, жінок та дітей. Євреям рідко вдалося врятуватись. І пан Михайло – один із тих врятованих. Його батько та мати за національністю євреї. Згадує, що в перші ж роки війни батько загинув. Вони ж мамою були змушені переховуватись, а допомогла їм у цьому німкеня. Жили практично одні німці, ну, двірник був українець, і одна сім'я така, скромні люди. І ми прожили там 3 роки. І під нами жив навіть нацист, він був начальником комітету по радіо, то, що зараз на князя Романа, і тоді там було. Теж не видав, він знав, хто ми. Ось так у будинку, де жили одні німці, мамі з дитиною вдалося врятуватись, розповідає чоловік. І ось пану Михайлу уже 85. Все життя живе у Львові. Тут навчався та захистив кандидатську. І хоча сім'ю, на щастя, оминула доля львівського гетто, чоловік кожного року відвідує заходи із вшанування пам'яті жертв Голокосту. Я мав би лишитись з цієї сторони і з вами би сьогодні не розмовляв. Переслідування, знищення людей за ознакою їхньої расової та етнічної приналежності. Усе це було великим задумом нацистів, розповідають історики. Тривали ці жахливі події декілька років. У місті Леваш вони найяскравіше відбувались на території так званого львівського гетто. Після окупації нацистськими військами німецька окупаційна влада почала зганяти євреїв в одне місце, і на літо 41-го вона вибрала певні місця, де мали компактно проживати львівські євреї. Простягувався цей концтабір позаду оперного. Євреям потрібно було обрати адміністрацію, юденрат та поліцію, яка робила опис їхнього майна.
Фактично, це гетто було зроблене на те, щоб цих 100 тисяч євреїв, які тоді перебували, 100-150 тисяч безпосередньо, можна було перемістити, і пізніше тих, що не могли працювати, чи їх не можна було використати, їх через транзитом через Янівський концтабір можна було відправити в табір смерті Белжиць, де їх просто ліквідували вже фізично. Точних цифр, скільки євреїв було у той час на Західній Україні, історики сказати не можуть. Та запевняють, що усі дії Голокосту були планомірними та чітко сплановані німцями. Основна мета була звільнити дану територію Галичини від неслов'ян, євреїв, і їх заселити територією Німеччиною, тобто німецьким арійською расою. І масово з Галичини, з всіх цих Івано-Франківської, Львівської, Тернопільської областей, цих людей звозили і відправляли в табори смерті. Пізніше, зокрема, у місті Львові, після майже 150-тисячного населення, тоді гетто єврейського, залишилося 300 чоловік. Міжнародний день вшанування пам'яті жертв Голокосту припадає на 27 січня. День, коли наші війська увійшли до одного із найбільших нацистських концтаборів Аушвіц, поблизу польського міста Освенцим. Долучився до пам'ятних заходів і Львів. Зокрема, у музеї «Територія терору» презентували каталог та відео «Табір примусових робіт Янівська. Індустрія терору», працювали над яким упродовж року. Це каталог двомовний, українсько-англійською мовою, присвячений історії функціонування на території Львова табору промислових робіт Янівська. Тобто, що там відбувалося, хто був задіяний, жертви, вбивці, все найактуальніші дослідження про цю тему, які підготували наші науковці. Уже традиційно біля пам'ятника на місці Львівського гетто вшановували жертв Голокосту хвилиною мовчання, а також покладали квіти та запалювали лампадки. Марічка Драбич, Любомир Чайка, Володимир Студенний. Правда тут. Нова банкнота. Нацбанк показав, як виглядатиме оновлена 200-гривнева купюра. На ній збережено основні зображення банкноти зразка 2007 року. Зокрема, на лицевому боці розміщено портрет Лесі Українки, на зворотньому – будівля в'їзної башти Луцького замку. Портрет Лесі Українки переміщено в центр банкноти. Раніше він був з правого боку. Кольорова гамма та розмір не змінився. Оновлена банкнота номіналом 200 гривень з'явиться в обігу 25 лютого. Вчасно не видали зарплату, стипендію або ж пенсію. Платіть компенсацію. Уряд ухвалив законопроект, який пропонує зобов'язати виплачувати фінансове відшкодування за протермінування соцвиплат. Коли запрацює такий механізм та чи достатньо він продуманий урядовцями, дізнавались наші журналісти. Усе, що невчасно, повинно бути компенсоване. Уряд схвалив законопроект, яким ініціює зобов'язати виплачувати надбавки або так звані компенсації у разі затримки соціальних та інших фінансових виплат. Вносяться зміни фактично тільки в статтю 2, де чітко конкретизуються, які власне ці витрати, які підлягають компенсації в разі порушення строків їх виплати. Законопроект підкоригували, зазначають, для того, щоб зменшити корупційні ризики. Ініціатива полягає в тому, щоб встановити вичерпний перелік цих виплат. Пенсії або щомісячне довічне грошове отримання, соціальні виплати, стипендії, заробітні плати, сума індексації грошових доходів громадян. Механізм дії закону залишається таким, як і був. Сама ж компенсація вираховується за формулою «заробітна плата, помножена на інфляцію, повинна дорівнювати загальній сумі». Заробітна плата, вона не може виплачуватися там більше місяця чи менше місяця. Вона повинна виплачуватися відповідно до вимог статті 115 Кодексу законів про працю. Це, тобто, не менше, ніж 2 рази на місяць, з проміжком між виплатами не менше, ніж 16 календарних днів і не пізніше, ніж через 7 днів після закінчення періоду, за який виплачується така заробітна плата. В ідеалі при найменшій затримці заслуженого заробітку роботодавець повинен сам нарахувати компенсацію. Якщо ж він несовісний, вам слід звернутися зі скаргою до служби Держпраці. Тоді від держслужбовців він отримає припис на виправлення ситуації. Звичайно ж, роботодавець одним припасом
скажімо так, не відбудеться. Обов'язково буде адміністративна відповідальність на посадову особу, яка допустила таке порушення. І в разі невиконання вимог припису, також на саме підприємство буде накладена штрафна санкція. Наразі у випадку невиконання припису від представників Держпраці горе-роботодавцю загрожує штраф у розмірі 3 мінімальних заробітних плат та 850 гривень від суду. Додамо, щоб нововведення набуло чинності, за нього спершу мусить проголосувати парламент, а потім підписати президент. Валерія Паненко, Володимир Студенний. Правда тут. Оновлення вулиць. У Львові стартував капітальний ремонт Хуторівки. Там підрядники повинні замінити всі комунікаційні мережі, облаштувати дощову каналізацію, влаштувати контактну мережу тролейбусу, велосмуги, світлофори, зупинки громадського транспорту, а також замінити опори вуличного освітлення. Однак поки розпочали з ремонту інженерних мереж, які розміщені на газонах, тому вулицю для руху транспорту не перекриватимуть. Як повідомляли в мерії, в зимові місяці триватимуть роботи лише з заміни інженерних мереж, а вже з настанням стабільно теплої погоди проводитимуть асфальтування. Договірна вартість робіт на цій ділянці становить трохи більше, як 125 мільйонів гривень, а довести Хуторівку до ладу планують до 30 вересня поточного року. На вулиці Хуторівці буде також проведена лінія і буде їхати тролейбус до Червоної Калини. Це теж є важливо, і сихівчани вже довго чекали того, щоб тролейбус їхав на Сихів. Брендова контрабанда. Впродовж доби галицькі митники вилучили близько 1000 одиниць одягу та взуття. Так, у пункті пропуску Краковець-Корчова громадянин України водій мікроавтобуса намагався вести зеленим коридором понад 100 кілограмів спортивних костюмів, сорочок та штанів. А от у пункті пропуску Грава-Руська гребенне водій мікроавтобуса також намагався провести близько 700 одиниць одягу. Брання сховав під спальним місцем багажного відділу авто. Чоловік прямував смугу руху червоний коридор, однак про цей товар в декларації не вказав. В обох випадках порушниками митних правил виявились мешканці Івано-Франківщини. Продовж доби галицькі митники вилучили близько 1000 одиниць одягу та взуття. Вирубали лісу на 25 тисяч гривень. На Сокальщині дільничні офіцери виявили в лісовому масиві поблизу села Бутини чоловіків, які за допомогою бензопили валили дерева. Правоохоронці встановили, що двоє 20-річних місцевих мешканців, не маючи жодних дозволів, встигли зрізати 3 дерева вільхи. Сума збитків, завдана навколишньому середовищу, становить близько 25 тисяч гривень. На місці подій працювала слідчо-оперативна група та співробітники інших служб територіального відділу поліції. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Максимальне покарання передбачено санкцією статті до 3 років позбавлення волі. Наразі триває досудове розслідування. Через загрозу вибуху у Львові евакуювали 500 людей. Анонім повідомив на номер 102 про начебто замінування торгового центру по вулиці Княгині Ольги. Під час обстеження території фахівці вивели з приміщення 540 осіб, з них 120 працівників. Проте вибухового пристрою не виявили. На місці події працювали експерти вибухотехніки, кінолог, слідчо-оперативна група, патрульні, поліцейські, а також фахівці інших служб. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини події та встановлюють особу псевдомі. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Ошатне вбрання, автентичні музичні інструменти та пісні, передані з покоління в покоління. Так гучно у Львові відбувся День гуцульської культури. Народні колективи із гірського краю на площі Ринок зібрали не одну сотню глядачів та слухачів. Львів'ян вражають колядою і плєсом, а ще зичать щастя та здоров'я. Так атмосферно на площі Ринок відзначають День гуцульської культури. Народні колективи з усієї Верховини підготували театралізоване феєричне дійство. Дуже раді, що ми приїхали до вашого міста Львова, що ми можемо таку маємо можливість представити наш гуцульський край, нашу рідну Верховину. Ми вже старші, ми похилого віку, але ми тої закалки гуцульської ми співаємо, йдемо, пробиваємося, аби все добре. Підтримуємо народ,
Слава Україні! Культура незабутніх предків, те, що залишили нам наші предки Гуцули, от ми якраз показуємо на сцені. Співанку, слово, пісню, музику. Під супровід автентичних музичних інструментів гуцули колядують та співають пісень про свій мальовничий край. Розповідають нам і про особливі традиції коляди. Якщо йшли колядники на Різдво, так до хреща ходили, розколядовувалися, ходили, ні одну хату не могли минути, бо якщо минали, наприклад, хату, то вже люди на нас могли обідітися і ходили до священника на нас, казали, що не минали. Озброюються дзвониками та барткою, так званою палицею. Без цих атрибутів колядувати не виходять з хати. Коли ми колядуємо, ми піднімаємо бартку вверх і бартку, щоб бачили люди, що ходять колядники, і прославляємо так Бога. На площі Ринок ніде яблуку впасти. Без перебільшень гуцули зібрали аншлаг. Як туристи, так і місцеві повз пройти не можуть. Слухачі ваблять не лише пісні, а й розкішні костюми, від яких неможливо відвести погляд. Це дуже клопітка праця, дуже тяжка є робота. У нас є майстрині, шиють це ночами. Це є постоли, це є шкіри, виготовляються і прикрашаються такими назвами літки. А це є запаска. Це є сорочка, це є кожух, ось, і це є сердак. Вона надзвичайно мелодійна, вона і надзвичайно гостра така музика, особливо оркестрова музика. Вона така, що її можна слухати годинами, тобто вона безкінечна. І завжди, і кожен момент не надоїдає вам. Отака вона є. Я з тією музикою працював навіть в Варшавській національній філармонії. Додамо, що дійство стає хорошою традицією, адже відбувається вже втретє і щоразу збирає все більше глядачів та поціновувачів гуцульської культури. Валерія Паненко, Володимир Студенний. Правда тут. Лауреатка Нобелівської премії стане почесною гостею 27-го букфоруму. Всесвітньо відома польська письменниця Ольга Токарчук в межах книжкового ярмарку у Львові зустрінеться з українськими читачами та презентує два видання – книги Якова та химерні оповідання. За словами Остапа Сливинського, перекладача книг Якова, це оповідь про побудову політичної нації, таку, яка ґрунтується саме на спільній для всіх, уважний до розмаїття відмінностей оповіді, а не на генах і крові. До слова, 27-й букфорум відбудеться у Львові у вересні. Містом-партнером фестивалю став Вроцлав, яке також є містом літератури ЮНЕСКО. Фотографія, що оживає. Такий проект розпочався ще торік і вже зараз наближається до свого логічного завершення. Його метою було національно-патріотичне виховання молоді та можливість школярам більше зануритись в історичне минуле нашої держави. Участь в ньому взяло понад сотню учасників з більш як 20 навчальних закладів Львова. Більше про це розповімо далі у випуску. Проект «Фотографія, що оживає» тривав цілий рік і сьогодні дійшов до свого завершення. Усі учасники повинні були зробити світлину, яка повторює собою оригінальне зображення, що зробили за часів Зунер. До цього дійства долучилася і Квітослава. Разом зі своїм партнером вони вжились у роль січових стрільців. Січовий стрілець сидів у нас в стільці, а стрілчиня стояла з боку біля нього і... Найважче було знайти підходящого розміру жилет для мене, тому що я доволі, там все було чоловічого розміру, дуже велике. Такий проект організовують вже вдруге. Перший концентрувався на житті Івана Франка, і школярі відтворювали світлини з його життєпису. Цього ж разу вирішили обрати більш ширший період за часів УНР та ЗУНР. Школярі повинні були самостійно обрати фотографії, які б вони хотіли продублювати. Організатори розповідають, що деякі учні приносили світлини своїх родичів, які у той час стояли на захисті інтересів держави, а також знаходили раритетні світлини, яких немає навіть в інтернеті. Костюми вони мали спочатку віднайти самі, а якщо їм вже не вдавалося віднайти, то ми звернулися до нашого партнера, товариства «Пам'ять», і вони, власне, нам допомогли з костюмами, одягнули нас, і ми змогли дофотографувати. Організатори зазначають, що за допомогою цього проєкту молодь змогла більше дізнатися про свою історію та навіть відчути атмосферу тих часів. Це своєрідний спосіб альтернативного вивчення історії, коли ти її сприймаєш не як якісь сухі факти, а як те, що є насправді
близьким для тебе, коли ти вживаєшся в роль цього персонажа і, можливо, після цього навіть в чомусь асоціюєш цей зв'язок поколінь. І на цьому організатори зупинятися не збираються. Наразі є ідея створити третю частину цього проєкту, зосереджену на видатних жінках України. Ще невідомо, у якому форматі це відбуватиметься, але обіцяють, їм буде чим зацікавити майбутніх учасників. Давид Берішвілі, Любомир Чайка, «Правда тут». Фізично, технічно та ментально у Львові на базі ліцею імені Полюя запрацював центр скелелазіння. Тож відтепер, аби повправлятись в цьому виді спорту, мешканцям мікрорайону не обов'язково їхати в гори. Також в межах відкриття центру в ліцеї відбувся болдерінговий фестиваль, в якому позмагались як професіонали, так і аматори. Перевірили на міцність скеледром загалом 150 осіб. Вища ліга флорболу. У минулому сезоні львівський «Лемберг» став чемпіоном України. Цього року команда знову хоче повторити свій успіх. Докладніше про флорбольні матчі чемпіонату України розповість Алла Васьковська. Львів уже давно не приймав вищу лігу з флорболу. На третій тур в гості до чемпіона України «Лемберга» приїхали 7 клубів. Для нас це дуже класно, так як ми можемо запросити всіх дітей, які займаються у Львові, їхніх батьків, наших батьків і друзів. І тут просто чудова атмосфера створюється. Грати в рідних стінах завжди приємно і класно. У перших трьох матчах флорбольний «Лемберг» переміг рівненський «Вулкан», «Запоріжжя» та свого принципового суперника – тернопільський «Шторм». Остання гра туру була проти київського КФК. Наша команда зараз більше бореться за виживання, ніж за перемоги. Але ми в кожному матчі стараємось викладатися на повну. Від початку гри «Лемберг» тиснув на своїх суперників. І результатом цього стали 6-0 після першої 15-ти хвилинки. Більшість гравців команди «Лемберга» – члени збірної України. Готуються до кваліфікацій на чемпіонат світу. І грати з ними завжди цікаво. Молодці. У другому періоді киянам все ж вдалося двічі забити. Та «Лемберг» на 2 голи відповів ще 6. А в третій частині гри збільшив відрив. Тож матч завершився з рахунком 17-2. Для нас важка гра. Це був важкий матч, адже він був останнім у цьому турі. Ми були трохи стомлені. Будемо робити висновки і старатися грати краще. Думали, що буде складніше, але якось легко пішла гра, легко переміщення, всі вільно почувалися, багато хороших моментів створювали. Грали в задоволення, дійсно показали наш справжній флорбол «Лемберга». Відразу після матчу 9 гравців «Лемберга» вирушили в Данію. Там вони зіграють в складі збірної України на кваліфікації чемпіонату світу. Нас чекають матчі проти збірної Швеції, багаторазові чемпіони світу, також словенці і поляки. Сподіваємось привести максимум перемог проти шведів, добре зіграти, якомога менше пропустити. Зараз «Лемберг» очолює турнірну таблицю вищої ліги. Заключний четвертий тур відбудеться всередині березня у Полтаві. Алла Васьковська, Володимир Студений, «Правда тут». Ось такими були головні новини Львівщини станом на цю мить. Слідкуйте за нашим ефіром і не шукайте «Правди» на інших телеканалах, адже «Правда тут».